На початку ХХ століття у 1905-1907 роках археологи, проводячи розкопки в Західній Україні, виявили неймовірні знахідки. Останки, знайдені на Волині біля одного села на Рівненщині та в Тернополі, викликали хвилю суперечок і загадок, подібних до тих, що були знайдені в Сейрі, штат Пенсільванія. Усі вони надзвичайно нагадували людські скелети, але з однією дивовижною аномалією – 2 кістковими виступами, рогами на черепі. Вони були зростом близько 210 см. Волинь – загадки стародавніх курганів. На Волині поблизу міста Луцьк археологи натрапили на стародавній курган, який приховував безліч скелетів. Усі вони мали ті ж загадкові роги на черепі. Дослідження показали, що ці істоти були поховані з почестями, які належали вождям або великим воїнам. У деяких похованнях було знайдено артефакти, що свідчать про високий рівень розвитку культури і ремесел. Однак, як і у випадку з знахідками в Сейрі, після початкових досліджень останки були відправлені до місцевого музею, де невдовзі зникли безслідно. Рівненщина – таємниці лісових масивів. У густих лісах Рівненщини, недалеко від одного з сіл поблизу міста Рівне, група дослідників знайшла стародавнє поховання, обнесене кам'яним колом. Скелети, знайдені всередині, також мали роги і були значно вищими за звичайних людей. Місцеві легенди розповідали про велике плем'я, що жило в цих місцях і мало надзвичайну силу та могутність. Дослідники відправили останки до Центрального музею регіону, але, як і в попередньому випадку, вони невдовзі зникли за загадкових обставин. Документи та звіти також зникли або були засекречені. Тернопіль – відкриття на пагорбах. Поблизу Тернополя на пагорбах археологи розкопали велике поховання, що містило десятки скелетів із тими ж аномаліями, кістковими виступами на черепі та високим зростом. Виявлені артефакти свідчили про високорозвинену культуру, можливо, пов'язану з ритуальними практиками або релігійними обрядами. Як і в інших випадках, скелети були відправлені на дослідження до місцевого музею, але через кілька місяців їх сліди загубилися. Зникли не тільки самі останки, а й будь-які згадки про них в офіційних документах. Зникнення останків і документів викликає безліч запитань і теорій. Деякі дослідники припускають, що це може бути пов'язано з урядовими програмами або секретними науковими дослідженнями. Інші вважають, що за зникненням стоять приватні колекціонери, які полюють за незвичайними артефактами. Незалежно від причини, історії цих знахідок залишаються однією з найбільших археологічних таємниць.